Медики Дніпропетровщини отримали 300% надбавки до зарплатні за березень місяць. Кошти на картки надійшли 84 працівникам медзакладів, які лікували хворих на коронавірус. Дніпровської міської 21-ї лікарні, першої інфекційної лікарні у Кривому Розі та обласного центру екстреної допомоги та медицини катастроф. На доплати медикам цих лікарень держава виділила 1 мільйон 191 тисячу гривень. Виплати за всі відпрацьовані у березні дні, незалежно від того, скільки з них медики провели безпосередньо з хворими на COVID-19. Крім того, 482 медпрацівники отримали премії у розмірі окладу за березень коштом обласного бюджету. Їх отримали всі співробітники опорних лікарень області, а не лише ті, хто контактував з хворими на коронавірус. З урахуванням практично відпрацьованого часу, це суми від 567 до 8298 гривень.